Я не можу з собою нічого вдіяти. Слова вилітають швидше за стріли, і коли я нарешті розумію, що так казати не слід. Не варто було. Вже пізно. І вона вірила його каяттю. Або дуже хотіла вірити. І хотіла прощати, дотримуючись святого письма, яке в її новій сім'ї читали і перечитували. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що обманюють самих себе. Гальшка Острозька і граф Лукаш Гурка в романі «Сумно Агнел зітхнув». Thank you.